Як зробити так, щоб було і в домівці тепло, і гаманець залишився цілим? Знають будівельники краю. Щомісяця економити до 30% на опаленні цілком реально. Варто лише встановити спеціальний прилад, який буде регулювати витрати теплоенергії. Якщо ставити цю систему автоматичного регулювання, то вона фактично миттєво реагує на зміни температури навколишнього середовища. Крім цього, в будинках вже багато людей засклили балкони, поставили вікна склопакетами оці пластикові. Це мінімум 20-30% вони економлять тепла. А куди йде там вся економія? Навчилися та давно вже економлять гроші на теплоенергії і мешканці будинку, що на вулиці Чорновола 1, розповідає пан Юрій. Економія склала десь до 30% на місяць. А в грошовому еквіваленті в них приміщення 2000 квадратів, це приблизно один під'їзд 9-поверхового будинку. 1800 квадратів, по-моєму, один під'їзд має. 10 000 гривень в місяць вони зекономили грошей. Слова пана Юрія підтверджує і голова ОСББ «Орбіта Північ» Раїса Чумак. Жінка розповідає, у них система автоматичного регулювання тепла стоїть з 2000 року. За цей час їм вдалося чимало зекономити. Єдине, що потрібно – правильно налаштувати прилад. Втім, аби у будинку було дійсно тепло, його варто ще й утеплити. Саме цим зараз і займаються мешканці багатоповерхівки, що по вулиці Князя Володимира, 37. Ми вже третій рік в цьому році утеплюємося, закінчуємо цьому році вже утеплення будинку. Стало набагато тепліше у квартирах. Раніше то були навіть і шви такі порозходжені, що сквозняки були по квартирі. Да? То зараз уже люди дуже задоволені тому, що, звичайно, набагато стало тепліше і ми менше використовуємо теплової енергії. Про утеплення будинків говорили будівельники із іншими головами ОСББ. Їм пропонують свої послуги за значно нижчими цінами. Подібна співпраця, переконаний голова правління Асоціації будівельників Ігор Мічуда, допоможе швидко та ефективно вирішити будь-які господарські проблеми. Люди вже почали напряму спілкуватися, вже є між ними домовленість, хоча й немає грошей, то будівельники почали з цікавістю прораховувати, надавати консультації і почалося спілкування безкоштовно. І напряму почався зв'язок. Тобто там, де їм пропонують по 300, по 250 гривень все, то вже якщо виходить напряму на будівельників, то деколи будівельники погоджуються за набагато нижчу ціну виконувати певні види робіт. Окрім цього, говорили під час семінару і про паперову тяганину. Як вирішити ті чи інші питання, головам ОСББ радили спеціалісти. Юлія Бублей, Віталій Годилко, випуск новин.